Ось ви зранку прокинулись, зібрались на роботу, виходите в двір, підходите до свого автомобіля, який був вчора спокійно, легко припаркований, і бачите ось таку картину. Опа! Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас тут спереду автомобіль і ззаду автомобіль. І ось така от картина. Хоча вчора ми припаркувалися і бачили, що відстань до автомобіля попереду чи позаду була зовсім іншою. Або взагалі там не було автомобіля. Але після того, коли ви припаркувалися, ті автомобілі від'їхали або приїхали інші. І, як ви розумієте, в дворах завжди з місцем важко, тому ось така от парковочка в нас виглядає жутковато для водіїв-початківців. Але сьогодні ми розберемося, як виїхати з такої парковки, не зачепивши ні своє авто, ні чуже. Покажу вам техніку, алгоритм виїзду з такого складненького місця, коли нас зажали з обох сторін. І покажу помилку, яку допускають майже всі початківці, через що не можуть нормально виїхати, тобто не виходить. Інколи навіть я бачу ситуацію, коли дружина просить свого чоловіка: виїдь замість мене, бо я не можу. Або бувають різні ситуації. Тому зараз переходимо до справи. Я вам покажу, як це схематично виглядає, після чого побачимо, як я виїду з допомогою того алгоритму, про який ми сьогодні будемо говорити. Поїхали. Дивіться, друзі, логіка тут дуже проста. Я постараюся швидко, щоб більше на практиці показати на реальному автомобілі. Але тут важливо розуміти, що проблема, як правило, не в габаритах, не в тому, що тут дуже вузько. Проблема більше в тому, що часто ми не до кінця чітко розуміємо, куди, в яку сторону і наскільки повертати кермо. Тож давайте зараз це розберемо як чіткий алгоритм. Дивіться, в нас і спереду, і ззаду дуже вузько. Давайте уявимо, що спереду трошки більше місця. На практиці також покажу. Навпаки, що ззаду трошки більше місця, а спереду ми майже впритул. Як правило, у вас буде така схожа ситуація, що з одної сторони місця більше, з іншої місця менше. Дуже рідко, коли буде прям ідеально точно все. Тому перший маневр ми завжди робимо назад, туди, де більше місця. Але помилка, я про це на практиці також скажу, помилка може бути та, що ми просто можемо туди-сюди отак от вперед-назад їздити, включати задню передню, а толку не буде. Тому обов'язково вмикається та чи інша передача і повертається кермо до упора в ту чи іншу сторону. І давайте розбирати, в яку саме сторону потрібно повернути кермо, щоб наш маневр був максимально ефективний, щоб ми за найменшу кількість спроб туди-сюди виїхали з цього парковочного місця, коли нас зажали. Звісно ж, тут потрібно і в дзеркала дивитися, і робота з габаритами, це само собою. Але давайте зараз більше про саме алгоритм. Якщо ми їдемо назад, то наша задача, щоб автомобіль попою задом приїхав до бордюра. І це буде означати, що перед автомобіля вийде трошки в сторону виїзду. Тобто ми маємо розвертати автомобіль в сторону виїзду. Значить, перший маневр, якщо ми робимо назад, ми їдемо до бордюра. А куди ми хочемо, щоб поїхав зад, коли ми йдемо заднім ходом, туди і повертаємо кермо. Тому закручуємо кермо до упора, до бордюра. Потім зупинились, включили знов режим драйв чи першу передачу і повернули кермо до упора в протилежну сторону, тобто в сторону виїзду. Це більш логічно, тут, думаю, проблем з цим не буде. Але важливо, тільки до упора повертаємо, не потрошки. І бажано не на ходу повертати кермо, а повернути і лише потім їхати. Тому що лише так ви зможете більш ефективно використати цей простір мінімальний, який у вас є. І виходить, в нас машина розвернеться ось так. І тут ми бачимо, що ще не можемо виїхати. Ще більш небезпека, що ще є небезпека. Окей, повторюємо той самий маневр, який робили спочатку. Тому що вже знову у нас ситуація схожа, як була спочатку. Спереду мало місця, ззаду багато, але ми вже трошки розвернуті. Тому ми знову вмикаємо задню передачу і кермо, повернувши до упора вліво, тобто в сторону бордюра, ми знов їдемо назад. І наш автомобіль ще більше розвернеться. Потім знову повертаємо кермо в сторону виїзду і виїжджаємо. Якщо ви думаєте, що таким чином ми в'їдемо в бордюр задніми колесами і не зможемо виїхати, то це не так. Перед зміщується сильно, а зад майже не зміщується. Тобто, якщо ви бачите, що у вас до бордюра 10 см, то спокійно їдьте далі до бордюра. Спокійно їдьте, ви в нього не впретеся. Інколи може таке бути, що ви впретеся, але тоді вже спереду появиться вже простір. Тому ми знову пройдемо вперед і знову від бордюра трошки від'їдемо. І потім знову закручуємо колеса до бордюра і знову в нього впираємося. Якщо вже на то пішло, якщо вже бачимо, що до бордюра дуже близько. Але повторюю ще раз, зад так швидко до бордюра не притискається, як
вперед в протилежну сторону. Тобто вперед буде сильну амплітуду робити. А зад ні. Чому? Тому що повертаються лише передні колеса, задні не повертаються. Це означає, що не треба боятися, що до бордюра дуже близько. Окей? Тепер переходимо до практики. Ну що, друзі, тепер давайте спробуємо на практиці виїхати з дуже-дуже вузького парковочного місця, де нас піджали з обох сторін. Нагадую, це прямо от та ситуація, коли нас максимально прижали. Це там попереду 15-20 см, ззаду так само сантиметрів 20. Тут важливо не лише сам алгоритм, але важливо і розуміння кількох таких фундаментальних, таке слово є розумне, речей. Тобто, перше, це не забуваємо користуватися всіма допоміжними способами, які в нас є. Тобто, дзеркала. Обов'язково мають бути гарно налаштовані бокові дзеркала. Можна трішки опустити нижче, щоб добре бачити, якщо там погано видно задній автомобіль. Обов'язково використовуємо салонне дзеркало, тому що воно показує дуже часто більш правильніше, ніж бокові. Бокові трошки викривлюють картинку, задні показує більш точно. Далі. Парктроніки, ті, що пілікають, обов'язково, якщо є, використовуємо. Не вимикаємо з точки зору, типу, мені ж треба навчитися, значить треба без парктроніків це робити. Ні, робимо. Це на автодромі між конусами можна без парктроніків це робити, щоб там потренувати відчуття габаритів. А ось в реальних умовах обов'язково використовуємо. Також користуємося допомогою людей, які там з нами разом в автомобілі, чи може навіть перехожий, сусід, щоб він нам підказував, збоку допомагав. Так як такі місця доволі вузькі, і поки у вас ще оце так зване відчуття габаритів не сформоване, то вам така допомога обов'язково має бути надана. Тобто і не соромтеся попросити когось, якщо що. До речі, про відчуття габаритів. У нас на курсі паркування від А до Я на даному YouTube-каналі ви можете стати спонсором і отримати в подарунок курс паркування від А до Я. На другому уроці ми показуємо з Олександром Зєрчиковим, які вправи саме виконувати, щоб відчути габарити. Тобто ми показуємо дві вправи, які дуже круто прокачують саме відчуття габаритів, розуміння відстаней до об'єкта, тому обов'язково переходьте на курс паркування від А до Я, ставайте спонсором, заодно підтримуйте україномовний контент. Виїжджаємо. Отже, в мене тут парктроніка є, тут навіть є камера, але я все одно буду старатись більше по зеркалам орієнтуватись. Тобто орієнтуюсь по зеркалам, але слухаю парктроніки, вони також дають багато інформації. Що тут важливо? Важливо розуміти такий нюансик. Тобто оглянути, подивитися, де у вас трошки більше місця, спереду чи ззаду. Тобто в будь-якому разі, навіть якщо і там вузько, і там, то десь або спереду, або ззаду, все одно трошки більше місця. В моєму випадку ззаду трошки більше місця. Там ззаду сантиметрів 20-25, а спереду десь 15. Це означає, що перший маневр я буду робити назад. Тобто обов'язково перший раз їдемо туди, де більше місця. І помилка, яку допускають майже всі початківці, це вони починають їхати просто на рівних колесах назад. Типу, здам назад. Ой, це я не на рівних їду. Зараз знову приїду вперед. Парктронік кричать, що я вже дуже близько. Тобто на рівних колесах не їдемо ось так. Тому що це нам нічого не дасть. Ми будемо туди-сюди кататися просто ось так і все. Наша задача – почати розвертати автомобіль. От я знов став, де я був. Наша задача – почати розвертати автомобіль в сторону виїзду. Що це значить? Це значить, що капот автомобіля, мордочка має бути в сторону виїзду повернута, тобто і ми з кожним своїм маневром все більше і більше повертаємо, так як я на схемці показував. А зад машини все ближче і ближче до бордюра має бути. Так ось, перший маневр ми робимо назад. І коли ми їдемо назад, це означає, що ми маємо думати більше про те, куди направити зад. Зад ми направляємо до бордюра. А коли будемо їхати вперед, ми направляємо передок, а передок ми направляємо від бордюра. Тобто, щоб виїхати, нам потрібно все розвертати машину, все більше і більше. Тобто, зад все ближче і ближче до бордюра має бути, перед все далі на виїзд має бути. Так ось, виїжджаємо. Повернули колеса до упора. Не дуже жмем сильно кермо, але, в принципі, треба до упора повертати. Але не жмем. Тобто, трошки від самого крайнього положення, коли вже вперлися, трошки треба назад повернути кермо. Тому що якщо будемо не до упора повертати, то в нас також буде дуже неефективний виїзд. Тобто ми за багато разів будемо туди-сюди човгати. А так в нас буде мінімальна кількість разів. Да, парктронік каже, що ми вже впритул. Тут на камері навіть показано, але все одно якихось 10 сантиметрів я проїхати можу, так як в мене там десь сантиметрів 20 приблизно є. Тобто 10 я проїжджаю з них. Дивлюсь по зеркалам. Ну от, мабуть, ось так достатньо буде. Тепер вмикаю режим драйв, тобто вперед.
Бачите, мою машинку вже трошки розвернуло. І повертаю колеса до упора в сторону виїзду, щоб ще далі розвернути її. І я розумію, що я не вийду, тому навіть особливо не парю, що там на дорозі робиться, тому все одно буду зупинятися, тому трошки під'їхав. О, ось парктронік мені каже, що я вже теж впритик, там 10 см залишилось максимум. Знов ставлю задню передачу. Знов колеса до упора. Це дуже важливо. До упора назад, до упора вперед. Завжди, коли міняємо передачу, повертаємо кермо завжди в протилежну сторону. Такий вам лайфхак. Але головне поняти, з якої сторони почати, в яку сторону кермо повертати. Якщо ви зрозуміли, в яку сторону повертати перший раз, то далі логіка дуже проста. Змінюємо передачу, змінюємо положення керма на протилежне. Змінюємо передачу, змінюємо положення керма на протилежне. Дивіться, я включив знов режим драйв і знов міняю положення керма на протилежне. Розумію, що тут вже все. Знов міняю положення керма на протилежне і їду назад. Не на ходу крутим руль, а повернули і потім їдемо, бо на ходу ви не зможете так нормально розвернути. Ну все, ззаду також дуже близько. І ось десь зараз приблизно з третьої спроби, це третя була, я, скоріш за все, виїду. Що ми бачимо? На дорозі вільно, ззаду вільно. Все, тепер я можу виїхати. Якщо ви не впевнені, що можете виїхати, то, звісно, ви зможете ще раз повторити такий самий маневр. Тобто обов'язково, тільки коли впевнені, тільки тоді виїжджаємо. Ну, от приблизно так виглядає виїзд з дуже вузького місця, коли нас підперли з обох сторін. Нічого страшного не буде, якщо ви більше разів туди-сюди покрутитесь. Головне – алгоритм. Повернули кермо до упора, здали трошки назад. Повернули кермо до упора, здали вперед. Тобто не бійтеся крутити кермом. І не бійтеся по цих 10 см під'їжджати, якщо ви розумієте, що там ззаду ще 10 залишається. Це дуже вузько, але все буде добре. Повірте, тренуйтесь. І залишайтеся спокійними, кайфуйте від процесу водіння. Надіюсь, було корисно. Всім гарного вечора. Пока.